Виталий. Он угадал, да, Виталий. Вечером и Наташа выглядела. Дашка, для вас кофе. Да, три. Наталя вручала. Паша, є сюрприз для вас. Він де портає. Ходить з вода сама для вас. Все під свою тіл. Ходить вам з вами ніс. Корректно. А це є сюрприз для вас. Він побачить, якщо чи вам моє будильник. Чи уклон. Она Европа, ну? Короче, не стоит.